Вітаю, шановне Прикарпаття, шановних наших телеглядачів. Сьогодні програма «Новий погляд». Україна має право на майбутнє. Це слова із маніфесту політичної партії «Партії розвитку України». І гостем нашої студії сьогодні є член політичної ради партії розвитку України, голова комітету Івано-Франківської обласної регіональної партійної організації Володимир Клюс. Вітаю. Вітаю, пане Володимире. Пане Володимире, дякую, що завітали до нашої студії, тому що є дуже багато цікавих і нагальних питань, які би хотілося обговорити з вами. Але перше, я вам що запросив. Прошу, але основне питання, яке б я хотів, щоб ви зараз нам розкрили, так би мовити, розповіли. Багато точиться різних зараз думок щодо того, що багато політичних сил не мають права приймати участь у виборах до Верховної Ради. Зокрема, це і партія розвитку України. Мені би хотілося, щоб, можливо, ви дещо розповіли про той маніфест, який я зачепив на початку нашої програми. Тобто, що є основного в цьому маніфесті? І, можливо, що є таким, що люди про це говорять, що не варто, щоб політична сила партії розвитку України приймала участь у цих виборах? Будь ласка. Чим ви можете апелювати ті маси людей, які десь мають такі думки? Дякую за запитання. В першу чергу, що таке маніфест? Маніфест – це є програмний документ нашої політичної сили, можна сказати так, на злобу дня. Це є наше бачення, наші думки, наші прохання, наші вимоги, вимоги до влади, бачення, яке ми хочемо донести до людей, і прохання, скажімо, також до людей, щоб підтримали наші ці бачення і вимоги. Ситуація, яка є зараз в державі, фактично викладена в нашому маніфесті короткими тезами і складається з трьох блоків – мир, єдність і розвиток. З вашого дозволу я би, мабуть, скажімо, зачитаю буквально, скажімо, з розділу «Мир» три основних пункти, які ми склали в наш маніфест. Перший пункт – це домогтися оголошення двостороннього припинення вогню. Друге – створити справжні гуманітарні коридори для поставки продовольства, води та медикаментів до населених пунктів у зоні АТО, а також до наших блокпостів. Активізувати переговори з Росією за посередництво держав ЄС та США та інших з єдиною метою – створити сталі умови для припинення кровопролиття на сході України. Решту проблем, питань і необхідно винести за рамки цих переговорів. Зрештою, то, що ми зараз і бачимо, фактично, то, що зараз і проходить, то, що відбувалося, наприклад, пару днів назад в Білорусі, зустрічі нашого президента за посередництва ЄС, за посередництва президентів держав бувшої СНГ, ну і також... Пане Володимире, даруйте, але буду апелювати знову ж таки. Будь ласка. Скажіть, будь ласка, спроби української держави і влади, і Міністерства оборони були вже про те, щоб припинити вогонь. Але, на превеликий жаль, ніхто з нашої сторони цей вогонь був припинений, але з сторони терористів цей вогонь не був припинений. Тобто, яким чином можна ще апелювати, коли президент України тисне руку президенту Путіну, а в той момент на територію України заїжджають танки російського війська? Згідно з вашими словами, але давайте знову ж говорити. Це, що ми зараз декларуємо, і те, що робить президент, вони збігаються з наші думки збігаються з діями президента. Я не думаю, що президент, я впевнений, що президент робить правильно. Любі переговори, любі зараз, любе спілкування, любе донесення одне до одного, якісь своїх думок, своїх вимог, це є правильно. Давайте говорити по-простому. Навіть найгірший, можливо, мир – це краще, ніж хороша війна. Тому що хороша війна – це є смерті наших людей. Не тільки мирного населення, а також і наших вояків. Ми бачимо, що зараз в Росії робиться. Народ починає підніматися, тому що їхні так, дітей власне, теж вбивають. Власне, це якраз ця хвиля, яка йде. Давайте говорити про сепаратистів, інші говорять, там, скажімо, про ополченців. Хоча я кажу, ми бачимо трактування антитерористичної операції, значить, згідно нашого чинного законодавства, вони є терористами. Але ж ми також бачимо, і вже є докази, хто на цій стороні воює, ми бачимо, що це воюють російські війська. Тому я згідний, і я підтримую, і ми підтримуємо це, що треба говорити з тими, хто впливає на ситуацію. Відповідно, на ситуацію впливають дві основних людини в двох державах. Це є президент України, президент Росії. З другої сторони, можливо, є недостатній вплив, можливо, недостатній, скажімо, тиск Європи і, в першу чергу, США.
Добре, тоді думка вашої політичної сили щодо Криму, щодо розв'язання цієї проблеми, тому що, ну, по великому рахунку, знову ж таки, знаємо, що дуже багато людей із попередньої політичної сили, так мовити, з політичної сили партії регіонів, комуністів, доклалися до того, щоб була така, склалася така ситуація. Тобто, як політична партія розвитку України думає вирішити питання Криму? В першу чергу, категорично, Крим – це є територія України, Крим – це є складова України. Наступне, то, що ви сказали, що партія регіонів, комуністична партія доклалася, ну, знову ж кажу, я згідний з цим, але кожна партія складається з людей. Давайте будемо говорити не просто про комуністів чи про партію регіонів, хоча я не хочу про них говорити, це їхня, ми зовсім інша партія. Це є особистості і люди, які повинні за це відповідати. А це цим повинні займатися, скажімо, компетентні органи і працювати над цим. Повернення в Криму, ну, знову ж кажу, неправильно кажу, не повернення Криму. Юридичне, повернення юридичного статусу Криму як частини держави Україна, як на мене, це надзвичайно буде складний процес. І до цього також треба підходити і за посередництво, і за допомоги із закордонних держав. Ну і знову ж кажу, я хочу звернутися про нагадати нам про те, що не дотримується меморандум, який був підписаний після того, коли Україна позбулася своєї атомної зброї. І гаранти цього меморандуму, гаранти територіальної цільності України повинні підключитися правильно і прикласти всіх зусиль для цього, щоб відпрацювати, виробити правильний підхід відносно цієї ситуації. Пане Володимире, у мене тоді питання є до вас. Скажіть, будь ласка, що є, які є засадничі питання важливі у політичної партії розвитку України, які би дали можливість людям зрозуміти, що ця політична сила є іншою на відміну від інших радикальних, там, ліберальних і інших політичних сил? Тобто, що є у вас прописано такого, що вам варто вірити? От мене це цікавить. Знаєте, люди можуть вірити, людям, які живуть в Україні, громадяни України, мають право, там, скажімо, вірити і оцінювати кожні політичні сили через, наприклад, через механізм виборчої кампанії, яка, ну, буквально сьогодні вона почалася. Зрештою, за пару місяців ми це побачимо. Але я хочу повернутися до нашого маніфесту, до блоку єдність, зачитати ще три пункти, яких є, мабуть, чи не основних в нашому баченні, формуванні, і що зараз потрібно, як правильно потрібно зробити, щоб об'єднати державу, як показати єдність між Сходом і Заходом, між Центром, тобто не розсварювати, не базуватися, скажімо, на протиріччях, а на об'єднанні. З вашого дозволу, я зачитаю. Розробити та реалізувати національний план примирення, що передбачатиме розслідування масових загибель мирних громадян під час подій на Майдані у Києві, в Одесі та на Сході України. Амністію для громадян, які не скоювали тяжких злочинів, проведення форуму національної єдності як майданчика для постійного діалогу представників місцевих рад усіх регіонів України. Мабуть, тут не мало би виникати ніяких суперечностей, тобто ми не, ну, давайте говорити попросту, ми не приймаємо ні сторону ні Заходу, ні Сходу, ні Центру, тобто ми приймаємо сторону України. Має бути певне глибоке розслідування всіх подій, всіх смертей, які відбулися тут в Україні. Це є наші громадяни, це є наші українці. Вони не є ні східняки, ні західняки і не центристи. Наступне. Невідкладно розпочати процес децентралізації влади. Першим кроком, у якому має стати призначення президентом голів обласних та районних державних адміністрацій, виключено за погодженням з місцевими радами. У подальшому забезпечити передачу функцій повноважень і фінансів на рівень територіальних громад та створити виконавчі органи місцевих рад з ліквідацією районних державних адміністрацій. Мабуть, тут взагалі не мало би ніяких бути, ну, якби суперечності. Це все, що вимагав Майдан. Це констатував президент в своїй передвиборчій програмі і продовжує далі зараз це говорити. Чому це зараз не робиться? Чому зараз це не впроваджується, ці механізми? Мабуть, ну, є питання, наприклад, до уряду. Мабуть, є питання до тої старої Верховної Ради, яка зараз є, тому що не хоче, тому що це є впливи, це є гілка голів обласних державних адміністрацій і районних рад, це є президентська гілка, це є так звана жорстка вертикаль призначення, це його особистий ресурс, можемо так сказати. Також щодо децентралізації, тобто фінансування, тобто є бюджетоутворюючі
принципи, які, ну, знову ж кажу, я не буду углублюватися, це є надзвичайно велика, скажімо, тема для розмови, але в той же час я вірю, я знаю все, що це потрібно, і це говорять, і говорять люди. І ще, будь ласка, один принцип – передбачити в Кримінальному кодексі України відповідальність за розпалювання міжрегіональної ворожнечі. Мешканці всіх областей України мають право почуватися затишно в єдиній країні, незалежно від політичних, релігійних, культурологічних поглядів. Мабуть, тут навіть взагалі розшифровувати нема про що. Нас постійно, буквально два слова, нас постійно роз'єднювали. То були бандерівці, то були ватники, то були москалі, то були українці, то були на стадії, ну, скажімо так, на принципі мови російської, української. Знову ж кажу, що мені підходить, нам подобається, і мені підходить вислів президента, який, виступаючи на Дні прапора в Києві, сказав, що на мовному принципі нас уже неможливо роз'єднати, тому що на Сході воюють як і російською, так і українською мовою за Україну. Мабуть, тут без коментарів. Да. Пане Володимире, дуже багато є зараз політичних сил, які мають так звані одноіменні, тобто ім'я свого лідера. Чому саме партія розвитку України не має цього? І в чому різниця є, знову ж таки, від тих політичних сил і від вашої політичної? Мені цікаво, і моїм телеглядачам 100% цікаво знати, ну, тобто, таку кардинальну відмінність політичної сили від інших. Тобто, чим можна вірити вам і чому ви маєте бути кращими чи гіршими і так далі? Чому така, так би мовити, зараз є дуже багато негативу проти цієї політичної сили? Ну, це перше. Це, я скажу спершу, що це не єдина відмінність, яка є в нашій політичній силі, перепрошую, від інших політичних сил, але це є одна із таких, яка є, скажімо так, ну, на виду, які всі ми бачимо. Що таке, ну, називаємо це так, політичні партії лідерського проєкту? Це є, наприклад, БЮТ, який чітко вже закладено ім'я Юлії Тимошенко. Це є, от, вчора буквально партія «Солідарність» перетворилася на блок Петра Порошенка. Радикальна партія Ляшка. Фактично, одна людина на своєму іміджі витягує всіх остальних. Говорю по-простому. Є локомотив і є вагони. Якісь ці перші вагони, так, вони більш публічні, більш відомі, вони більш професійні. А що є далі? Тобто це закриті списки. Це, наприклад, мажоритарщик, який висувається, наприклад, від пропрезидентського блоку, він же собі, він може бути навіть взагалі невідомий, він може бути без досвіду, але йому це додає свій певний рейтинг. Чому ми пішли так? Перше, ми пішли тільки із-за того, щоб показати, чи не вперше в Україні так звану політичну децентралізацію побудови в партії. У нас є два керівника виконавчої структури і політичної структури. У нас є політрада. І є, тобто, багато керівників, керівників обласних організацій. Таку побудову ми створили для того, щоб були так звані політичні соціальні ліфти, щоб яскраві, скажімо, особистості, керівники, ну, в першу чергу керівники обласних організацій, мали той же самий шанс піднятися наверх, піднятися до керівництва партії, попасти в ті ж самі, скажімо, виборчі органи. Ну і відповідно виборчі списки на будь-яких рівнях. Відповідно виборчі списки. Ще одне із, скажімо, моментів. Чи це прописано в документах, в статуті? Так, маю на увазі, чи це прописано і ті люди, які, тобто, чи знову ж таки не буде так, як в деяких політичних силах, що проплатив, маєш місце в політичному списку? Дивіться. Тобто, чи є складова корупційна, яка зазвичай у нас у будь-яких виборчих процесах і у політичних партіях все-таки існує? Знову ж, я не буду обговорювати інші політичні партії, хоча, знову ж кажу, ну, всі ми, які займаємося політикою, які там, скажімо, там, політологи, політексперти, які, ну, розуміють побудови і розуміють всю внутрішню, десь більшість внутрішньої кухні різних, називаємо це так, провідних політичних структур, буду говорити про нашу партію розвитку України. В першу чергу, є два документи, це є програма партії, статут партії, де є чітко прописано, яка є вертикаль партії, яка є взаємодія між керівними органами партії. Також хочу зазначити, що в статуті прописано такий варіант у нас, як праймеріс, який використовується для побудови списку.
наприклад, виборів Верховної Ради, органи місцевого самоврядування. Дуже, ну, не буду розказувати цю процедуру. А чи є вже якийсь список, хоч такий приблизний список, де громадських мав би просто ознайомитися з ним? Там, ну, в першу чергу, це є на нашому сайті партії розвитку України, де люди можуть зайти на цей сайт, подивитися і керівні органи, і подивитися всю інформацію, яка є про політичну структуру, де є зазначені, де є, ну, скажімо так, знаходяться і програма партії, і статут партії, також інформація, чим займається партія, що вона робить. Повернуся до щодо, знову ж кажу, формування, скажімо так, виборчий період. Ми чи не єдині, кажу, які в статуті заклали цей варіант праймеріс, де кожна людина має право, тобто член партії, які є членом партії, які можуть пройти через праймеріс, відповідно, це буде закріплено з'їздом, його, називаємо так, місце в списку. Наступне. Ми виступаємо за іншу виборчу систему, не ту, яку зараз існує. Ми виступаємо за виборчу систему, за партійні списки, але відкриті партійні списки. На жаль, зараз про це всі говорять, але чомусь про це не голосують. Це можна по-різному пояснювати. Одні пояснюють, що є зараз багато, половина Верховної Ради мажоритарщики, відповідно, їм це вигідно. Але, знову ж кажу, система, виборча система через відкриті партійні списки, на нашу думку, це єдина система, яка є демократична, яка дозволить оновити владу в Верховній Раді, тобто представництво в Верховній Раді, не допустити корупції, не допустити оце заробітчанство в Верховній Раді, де людина балотується від, наприклад, мажоритарного округу під гаслами «Об'єднаний і єдиний» і самий-самий красивий, проходячи туди, напевно, якісь аргументи не йшли до нього, він виходить з тої чи іншої фракції, ну і міняє на протилежні свідки. Пане, знову ж таки питання до вас, в такому випадку, як ви ставитеся і взагалі політична партія ставиться до люстрації? Це перше питання. І як все-таки, чи є механізм саме вашої політичної сили щодо того, щоб у таких нерадивих людей, які вийшли там з фракції, з блоку і так далі, можна було позбавити депутатського мандату? І, до речі, і не тільки на рівні Верховної Ради, а взагалі по вертикалі і на рівні обласних рад, місцевих рад і так далі. Тобто, чи є ці підвалини, які би дали можливість людям зрозуміти, що, можливо, ця політична сила буде десь лобіювати інтереси людей, тих людей, які голосували за ту чи іншу політичну силу? Пане Андрію, знаєте, фраза «люстрація». Кожен розуміє люстрацію по-своєму. Мабуть, ми є зараз свідками, що є люстраційні комітети. Кожен хоче люструвати. В Фейсбуці один другого люструють. Я зараз хочу зачитати вам також один із пунктів нашого маніфесту, де ми говоримо про це, і далі продовжимо нашу розмову на якраз на темі, як ми це бачимо. Зупинити маховик репресій та переслідувань з політичних мотивів під гаслами люстрації, що зараз є надзвичайно дуже розповсюджено. Очищення влади від корупціонерів необхідно здійснювати на основі чинного законодавства. Держава має гарантувати неухильне дотримання всієї повноти конституційних прав і свобод людини і громадянина України. Що таке є, на нашу думку, проходження люстрації? Це є перше. Це зміна Верховної Ради, згідно тих принципів, про які ми говорили. Згідно відкритих списків. Це перша люстрація, яку проведе наш виборець, громадянин України. Це найбільша і найкраща люстрація, яка може бути. Після цього ті депутати, які є, повинні прийняти це чинне законодавство і чітко бути прописано, що таке люстрація, які пункти люстрації прописати як свою законодавчу ініціативу, винести на обговорення ще раз громадських ініціатив, громадських організацій, які би також ще раз мали би, скажімо, подати свої думки. Після цього це має затверджуватися цією Верховною Радою, повторюю, яка буде обиратися тільки на принципі відкритих списків. Це ми бачимо люстрацію. В такому от варіанті ми бачимо проходження люстрації. Я зачіпав питання щодо органів місцевого самоврядування, тобто ваше ставлення, тобто якою би мало бути, відверто кажучи, зараз всі політичні сили будуть говорити про те, про децентралізацію влади, тобто про ті засадничі речі, які мали бути прийняті ще десятки років тому назад, і, можливо, станом на сьогоднішній день ми би не мали тої ситуації, яка склалася на сході нашої держави. Тобто ваше бачення, який має бути все-таки механізм органів місцевого самоврядування, виборів на рівні обласному, місцевому, в сільській раді і так далі? Ну, давайте говорити по-простому. Місцевому самоврядуванню треба надати максимальні можливості.
Але що таке максимальні можливості? Вони повинні бути, знову ж кажу, чітко аргументовано прописані і введені в загальну систему державотворення, тобто побудови держави. Чи є це прописано в вашому статуті? Тобто, чи є той механізм, як це зробити? Бо зазвичай, ну, навіть у вашому маніфесті зробити, підписати, налаштувати і так далі. Тобто, це в майбутньому часі. Пане Андрій, ми називаємося партія розвитку, тому ми вкладаємо майбутнє. А майбутнє – це якраз розвиток. Що ми зараз декларуємо? Я вам вже зачитував, що невідкладно розпочати процес децентралізації влади. В цьому пункті вкладено тезово те, що ми робимо. Але чи є програма? Тобто, чи є якась розроблена програма? Дивіться. Для того, щоб це зробити, ну, повірте, це неможливо зробити за день, і неможливо за місяць, і неможливо зробити за два. Перше, для цього мають бути, скажімо, законодавчий ресурс, грубо кажучи, це має бути, скажімо, той же самий депутат, це має бути депутатська група, яка хоче це зробити, які це потрібно, які це вигідно. Має бути це, скажімо, президент, якому це потрібно, а не тільки декларує. Він зараз президент задекларував це все. І знову ж кажу, я зачитував все повністю, що на першому етапі голів ОДА повинні призначати, і ОРДА повинні призначати за погодженням з обласними районними радами. Потім повинні відмовитися, і ми повинні повернутися до так званої форми виконкомів, які обираються нашими депутатами місцевих рад. Відповідно, знову ж, для цього треба переобрати, на мою думку, переобрати обласні, районні, тобто місцеві ради. Повинні відбутися вибори в органи місцевого самоврядування. Тому що наші зараз депутати аж занадто заполітизовані. Вони не займаються місцевою господаркою, якою мають займатися, називають речі своїми іменами, а займаються глобально. Займаються зверненнями до президента. Хоча це теж треба, хоча це теж правильно, вони мають право і повинні висловлювати свою позицію, тому що депутат обирається від людей і повинен висловлювати позицію людини. Але наші деякі депутати, ну, займаються, ну, знаєте, я це називаю, мабуть, бавляться в, можливо, так, ну, в лапках скажу, охотою на відьм. Хочуть бавитися, наприклад, там в колись в 18-17 столітті була велика інквізиція, яка за це, що тільки хтось по-іншому думав, хтось по-іншому говорив, інший сповідував якусь там, скажімо, свою позицію, навіть за того, що вчений говорив, що земля крутиться, його треба було спалити. Зараз є, наприклад, певні люди, які говорять, ну, треба заборонити і все. Все і край. Я думаю, що це, знаєте, така, як на мене, ну, врешті. Тобто це неправильний підхід. Ви рахуєте, що це підхід неправильний. Але, знову ж таки, дуже багато людей на Майдані, дуже багато людей говорили про те, що треба провести все таку люстрацію, провести, щоб в рядах виконавчої влади, взагалі в органах влади не було тих людей, які мали відношення до комуністичної партії, до партії регіонів і так далі. Тобто до комсомольських організацій і тому подібне. Тобто, як цей механізм має бути відтворений? І чи це правильне судження, що всіх під одну, так би мовити, мітьолку треба знести і все? Ваше бачення цього приводу. Бажання людей правильні. Но механізм і критерії треба розробляти. Наприклад, знову ж кажу, ми зараз згадуємо, знову ж, і комуністів, і партію регіонів. Давайте ми не будемо називати, ми будемо називати просто, щоб члени інших партій. Да? Давайте ми будемо так говорити. Добре. Члени інших партій. Ну, якщо людина була членом партії, це що? Йому вже, ну, знак на лоба, і він вже не має права ніде бути, нічого. Я згідний з тим, якщо є правоохоронні органи, доказали, що, наприклад, там був корупціонер, причетний до якихось дій протиправних, чи, ну, от є, чи воював за ДНР чи ЛНР, чи розповсюджував якісь, ну, скажімо так, антидержавницькі позиції. Для того є компетентні органи. Для компетентних органів треба пропрацьовувати законодавчу базу, якою вони повинні користуватися. Не займатися зараз охотою на когось. Ну, давайте все-таки скажу. Що таке партія регіонів? Це велика кількість людей було. Кожен по-різному там перебував. Один перебував, бо своїх кон'юнктурних моментів, бо інакше він був на цій посаді, хоча він працював на цій посаді. І давайте говорити по-простому. Багато людей з виконавчих структур середньої ланки, нижчої ланки, вони були змушені вступати в партію регіонів, і вони там були. Деякі, ну, сповідували правильні принципи. Ну, знову ж кажу, я не хочу агітувати за партію регіонів, але в статуті і в моментах прописувалися, можливо, хороші речі. Деякі були ідеалісти, деякі мусили бути, бо їх вони могли звільнити. Так що тоді вони не повинні бути там? Давайте підхід. Якщо ми маємо претензії до когось особисто, давайте говорити це особисто. І знову ж я повторюю, люструвати повинні люди,
громадяни України, але ми повинні дотримуватися певних критеріїв. Тобто має бути прийнятий закон, а не так, як до сьогоднішнього дня нічого ще не прийнято і тільки одні балачки по великому рахунку. Ви знаєте, що таке балачки, як ви говорите, балачки? Балачки – це в одному варіанті – це винесення отої білизни брудної на когось. Або інакшим варіантом сам, і ти дурак, сам дурак. От ти такий, бездоказово. Це люди просто піаряться на тому. Давайте говорити по-простому. Зараз ми входимо дуже в коротку термінову виборчу кампанію. І відповідно, деякі люди будуть робити собі кандидати в депутати і політичні сили, будуть робити собі виборчі кампанії на протистоянні. Тобто на заборонах, на тому, щоб не на будові чогось нового, не на розвитку чогось, а на забудові, на рубані, на всьому. Тобто ми найкращі, а всі остальні інші. Пане Володимире, дивіться, зараз відверто кажучи, йде інформаційна війна. Ми бачимо, які матеріали йдуть на в наших колег на 1+1, і бачимо, які матеріали йдуть на Інтері. Як це можна назвати, і ваша думка з цього приводу? Чи може Україна позбавитися, можливо, такого олігархічного впливу на те, що відбувається в нас? І чи можуть, по великому рахунку, олігархи йти в сторону, але мати якісь свої невеличкі лобійські інтереси в Верховній Раді, так як це є в всьому світі? Тобто самих людей, особистостей, які володіють великими статками, великими чи медіаресурсами, тобто їх немає в Верховній Раді, але вони мають якісь невеличкі лобійські моменти, де так весь світ працює. Тобто як можна позбавитись цього, і чи ваша політична партія і надалі матиме все-таки вплив інформаційний, оскільки ми знаємо, що Сергій Льовочкін має великий інформаційний ресурс, і очевидно, що десь воно буде впливати на наглядацьку аудиторію. Почну з останнього. Першим. Сергій Льовочкін є членом партії розвитку України. Коли він буде членом партії розвитку України, я думаю, ви це знаєте, почуєте всі. Я не знаю цього. Тобто, по крайній мірі, я на сьогодні можу сказати, що він не є членом партії розвитку України, чи на вчора будемо там казати, так як, як людина, яка причетна до керівного органу партії, до політради. Наступне. Щодо того, ми говоримо про олігархів, так? Ви задали запитання про олігархів. Ну, давайте людей говорити з великими статками, будемо говорити так. Людей з великими статками. Це, мабуть, так краще звучить. Довше, але краще. Народ просто каже, олігархи все. Україна з ними, вони в Україні жили і живуть дотепер. Мабуть, до подій на Майдані зими можна було називати державу України як олігархічною. Хоча і зараз впливи цих людей є надзвичайно великі. Як це змінити і чи це можна змінити зразу вже? Мабуть, що ні. Ці люди настільки інтегровані як і в економіку, як і в громадське життя, як і в політичне життя. Зауважте, вони зараз інтегровані і, називаємо це так, у війну, не в АТО, називаємо реально свої речі. В процеси, які десь дотичні до цих військових дій, так би мовити. Вони, давайте говорити по-простому, вони є спонсорами, спонсорами, можливо, неправильно скажу, вони допомагають, скажімо, добровольчим батальйонам, які є. Ну, по крайній мірі, так говорять, по крайній мірі, керівники цих батальйонів так стверджують. Що це є? Це є впливи на державотворення, це є впливи на діючу теперішню владу. Тобто в нас немає свого роду меценатства, а є просто інший механізм. Так? От як, знову ж таки, цього позбутися? Хай це буде через меценатство, хай це буде інший механізм. Чому не можна змінити це? Ніколи ніхто не задавав собі, ні влада, ні колишня, ні теперішня влада не задавала собі питання вироблення механізмів, наприклад, системи лобіювання, наприклад, яка є легалізованою, яка є правильною, прописаною, юридично прописаною, наприклад, в Америці, да? Сполучених Штатах Америки. Ніхто не відбудовував це і не хотів робити це в Україні, тому що… Тому що були простіші механізми, зайти в Верховну Раду і керувати, вибивати свої дивіденди і так далі. З одної сторони самому заходили, з другої сторони робили фракції, групи, впливи. Чому ми говоримо, як позбутися цього? Знову ж кажу, це є приклад нашої програми, приклад нашого статуту, про який я вже сьогодні говорю. У нас немає лідера, у нас немає людини, якій ми відповідаємо, з якою ми там
молимося на нього, який нас тяне. У нас є Але лідери. добре, ця політична сила, якщо вона не має такої яскравої особистості, вона має менше шансів на те, щоб вибороти якісь голоси у своїх виборців. Тобто, якщо це Юлія Тимошенко, то зрозуміло, що це Юлія Тимошенко. Якщо це Порошенко, значить зрозуміло. У вас це так би мовити, тема не розкрита. Згідно з вами, це дуже такі популярні вислови, які говорять наші політтехнологи, політологи. І фактично я скажу, на даний час так, на даний час шансів лідерським партіям, засвідченим лідерам, ті, знаєте, лідери, які зараз є в інформаційному приводі, є більші, і вони проведуть свої політичні сили зараз в Верховна Рада. Чому ми все-таки ми це розуміємо. І чому ми все-таки робимо так, як ми зараз робимо? Ну, звичайно, мабуть, просто в той же момент я скажу, це і складно. Перше, я свято вірю, ми думаємо і впевнені в тому, що ця Верховна Рада недовго проіснує в такому складі, яку ми зараз виберемо. Буде вибиратися. Вимоги людей, вимоги громадян України, це ви говорили, ілюстрація, і вибори, і Верховну Раду повинні пройти ті люди, нові обличчя. За цією виборчою системою вони не пройдуть. Відповідно, я прогнозую, Мабуть, що на наступний рік до кінця року у нас будуть все-таки, ця Верховна Рада повинна ратифікувати угоду з Євросоюзом, змінити виборче законодавство на відкриті списки, відпрацювати зараз зиму, осінь і вкластися всі зусилля для припинення війни на Сході, на нормалізації, скажімо, ситуації на Сході і вироблення, скажімо, уряд повинен виробити програму для відновлення не тільки Сходу, в першу чергу Сходу, але й не тільки Сходу, а й центру, і Заходу, взагалі всієї України. І після цього ця Верховна Рада повинна саме розпуститися. Це буде, але... це буде люстрація, це буде ті вимоги, які хочуть зараз люди. І відповідно тому ми стоїмо на принципах відкритості списків, проведення, яких я вже говорив, проведення цих праймеріз в партійному будівництві. Ми відповідно дивимося вперед, тому ми називаємося партією Рада. Чому випливає така думка, що ця Верховна Рада буде обрана настільки, тобто складеться якась фракція, яка буде настільки потужною, яка буде приймати ті рішення, які необхідні зараз країні, і чому ви так думаєте, що вона може завершити свою роботу або саморозпуститися? Я не думаю, що хтось з людей, які потратили гроші на вибори і великі кошти потратять, що вони так схочуть кожного місяця чи там раз на рік міняти своє робоче місце. Ну, в першу чергу, я би дуже хотів би бути підтримати вас, якщо збудуться ваші слова, все-таки, що це створиться фракція, яка буде працювати і швидко, і правильно, і ефективно працювати. Тобто коаліція, загальна коаліція. На відновлення держави, на відновлення тих, скажімо, вимог, які ставлять люди. Ну, я в цьому не впевнений. Знаєте, чому я в цьому не впевнений? Не впевнений через, по-іншому скажу, я впевнений, що так не буде. Через ті моменти і ті критерії, які є в теперішньому законодавстві, через коротку виборчу кампанію і через ту ситуацію, яка зараз склалася. Ми є свідками, хто є зараз у Верховній Раді. Ми бачили все. І знову ж, по тій самій системі, за ті короткий час, вони всі, більшість їх прийде. Добре, пане Володимире, дякую. У мене питання є такого роду. Нещодавно депутат обласної ради Юрій Романюк підняв питання про звернення до відповідних компетентних органів щодо унеможливлення реєстрації політичної партії розвитку України. Тобто, ваша думка з цього приводу і чому саме так, і саме в нас на Івано-Франківщині? Будь ласка, ваша думка з цього приводу. Далі, знаєте, дивна ситуація щодо поведінки, скажімо так, депутатів чи поведінки даного депутата, поясню чому. Скажу свою позицію, мабуть. Перше, дану ситуацію я би розділив на два блоки. Перший блок – це є юридичні підстави. Чому мають заборонити партію розвитку України? Певний проміжок часу, який ми зараз знаходимося в вашій студії, ми говорили про наш маніфест і про ключові положення маніфесту, про це наше бачення розвитку України, чи наше бачення добробуту людей, це наше бачення вирішення питань, які зараз склалися. Що є тут проти України? Що є тут проти його розвитку? Чи що є тут, яке не співпадає з бажанням і баченням людей?
Я не бачу це. Ну, я не розумію, чому така є позиція. Тому я думаю, що юридичній площині зараз наш юридичний департамент центрального апарату працює в даному питанні. Найближчим часом ми висловимо свою позицію правильності з точки зору, правильності дій з точки зору юридичного бачення, можливо, так. За що дозволу. Я продовжу ще друга складова. Друга складова є політична. Знову ж кажу, повторююся, ми входимо дуже швидкий виборчий процес, який зараз буде тривати, фактично, з сьогоднішнього дня. Йдуть вибори по старому законодавству, йдуть вибори по мажоритарній партійній системі. На жаль, те, які майбутні кандидати, або політичні, скажімо, діячі нашого краю, чи партійні структури, вирішили взяти напрямок, називаємо це так, піару на війні з кимось. Мабуть, вони нас вибрали тими, проти кого вони будуть воювати. Я, мабуть, довго не буду розвивати цю тему, а скажу дуже просто. Воюють проти сильних. Я їм дуже вдячний, що не рахують нас сильними. Раз вони воюють проти нас. Пане Володимире, оскільки ви є сильні, скажіть, будь ласка, чи ви готові будете зустрітися, так би змовити, в дебатах з нами, з тим ж Юрієм Романюком, або з тими політичними силами, які десь є вашими опонентами і готові десь до конструктивної розмови, а можливо до якоїсь іншої розмови, не знаю. Дякую за запитання. Я хотів би виділити два слова, основних і важливих два слова вашому запитанню. Це дебати і конструктив. Завжди готовий спілкуватися з людиною на аргументованих моментах, на неемоційних, на правильних підходах, на розумних підходах і на, скажімо так, без дурак сам дурак. І готовий, завжди готовий. В першу чергу я кажу, для того, щоб дебатувати, треба слухати одного і розуміти аргументи другого. Дякую, це зрозуміло. Це є таким меседжем для нас на майбутнє, для створення програмного продукту. З вашого дозволу, я рахую, що так і повинно бути тут на Прикарпатті. Ми завжди показували, тобто ми завжди кажемо, люди, які живуть тут на Прикарпатті, на Західній Україні, говорять про свою толерантність, про свій розум і повагу одне до одного. Давайте це будемо показувати. Дякую. Пане Володимире, скажіть, будь ласка, як ви думаєте, от ці вибори, які будуть мати місце 26 жовтня, якими вони будуть? Вони будуть брудними, вони будуть, можливо, так як ви говорите, толерантними. Тобто, який взагалі передбачається формат цих виборів? Чи суспільство і, зокрема, ті учасники виборів розуміють, що на популістичних гаслах вже далеко не заїдеш? Тобто, вже має бути щось інше. Тому що Майдан, по великому рахунку, нікому нічого не прощає і пам'ятає добре всі діяння будь-кого. Тобто, ваша думка з цього приводу? Скоріше за все, це запитання треба було би правильно задавати це політологам, політтехнологам, політекспертам, а не... Я розумієте, відповідаючи на ваше запитання, я буду відповідати як керівник політичної структури. Добре. І буду говорити тільки так, як ми будемо працювати. От мене цікавить ваша думка. Тобто думка політичної сили, тої команди, яка буде приймати участь у виборах. Тобто, давайте говорити по-простому. Якщо нам не заборонять зареєструватися, Тобто не призупинять реєстрацію? Не призупинять реєстрацію на Прикарпатті, відповідно, ми будемо суб'єктом політичної діяльності тут на Прикарпатті, будемо приймати участь у всіх виборчих процесах повноцінно. Згідно чинного законодавства, згідно статуту і програми партії, як у нас прописано, з толерантним підходом до кожної проблеми. Я говорю і стверджую дуже просто. Я не агітую голосувати за нас. Я агітую не голосувати за тих, хто нас роз'єднує. Все, хватить війни, хватить, щоб гинули наші люди, хватить піаритися на війні. Це правильно, це зрозуміло, це нормально. Ні, це не нормально, коли це правильно зрозуміло, але не нормально, коли громадськість, прості люди допомагають нашим воякам, тому що це повинно забезпечуватися держава. Є бюджет держави, знову ж кажу, це окрема, знову ж, програма, окремо можна про це говорити. Але просто піаритися на тому, передаючи БТР і там ходячи, тебе знімаються, розказуються все на камері, хоч це не є правильно. Помагає, нікому це не показує. Ну, я думаю, що ці нові вибори, які будуть відбуватися, вони дадуть оцінку багатьом людям по великому рахунку. І хто піарився, хто допомагав. І я думаю, що країна дуже змінилася.
Тому що ми все-таки маємо надію, що ті люди повернуться звідти. І вони, ті люди, які бачили то зло, вони очевидно, що вони не будуть терпіти вже цьому злу, яке, можливо, десь на місцях в нас є. Багато чого в цій країні зміниться. Я би хотів на завершення, пане Володимире, щоб ви звернулися до наших телеглядачів. Ви маєте таку можливість звернутися. Можливо, є якийсь меседж основний, який би вам хотілося дати нашим глядачам, тому що дійсно ми буквально за декілька днів будемо вступати вже передвиборчу і агітацію в процес передвиборчої боротьби. І очевидно, тут потрібно, напевно, не схибити, а потрібно вибрати тих достойних людей, які вартують уваги на наступних пару років, якщо це так буде. Дякую. Знаєте, важко сказати коротким реченням про це все, що ми сьогодні говорили. Я рахую, що основною думкою на даних виборах повинно бути дуже простий постулат. Хватить нас ділити, не потрібно нас ділити. Не треба займатися війною, не треба займатися ворожнечою між собою, не треба розділяти нікого. Ми є українці, треба жити заради України, треба жити заради нашого Прикарпатського краю. Треба розмовляти, говорити, слухати одне одного і приймати спільні рішення. Пане Володимире, дякую за вашу присутність на нашій студії. Хочу нагадати нашим телеглядачам, що саме сьогодні у нас в гостях є член політичної ради партії розвитку України та голова комітету Івано-Франківської обласної регіональної партійної організації Володимир Клюс. Дякую і до нових зустрічей. Дякую вам. До побачення. До побачення.